з України. Новини на відкритому. З вами у студії Вікторія Вахрушина. Ранок на Дніпропетровщині був тривожним. Область розбудили гучні вибухи. Але ми продовжуємо давати ворогу гідну відсіч. Ми вистоїмо і переможемо. Зараз ми на ще один крок ближче до перемоги. Про головне на цю годину – далі у випуску. Ранок на Дніпропетровщині був недобрим. Кілька хвилин після четвертої ворог наніс 3 ракетні удари по Дніпровському району. Наразі на місці працюють рятувальники. Інформація про жертви та масштаби руйнувань нині з'ясовується. Подробиці у наступних випусках новин. В інших районах області ніч минула спокійно. Коли включається ракетна небезпека, ви чуєте сигнали сирени, будь ласка, або спускайтесь в укриття, або якщо ви вдома використовуєте принцип двох стін, але запам'ятайте, навчальних тривог немає. Ми всі трохи звикли вже до цього, але реагувати потрібно. Навчаємось мінній безпеці разом з патроном. Чотирилапий рятувальник Чернігівської ДСНС не втомлюється попереджати людей про небезпеку подарунків від рашистських окупантів. Корисні відео рятувальники викладають на своїй сторінці і нагадують, як себе поводити в разі виявлення касетних боєприпасів, які вони бувають та яку небезпеку становлять. Нагадаємо, з перших днів війни Росії проти України хвостатий рятувальник Патрон допомагає знешкоджувати вибухонебезпечні подарунки армії-агресорки. Сам вибуховий елемент невеликий за розміром, має сталевий корпус і різні деталі. Його зона ураження – до 100 метрів. Визначити, чи снаряд вибухнув під час приземлення, чи ще ні, може тільки фахівець. Важливо, там, де знайшовся один елемент, зазвичай є багато інших. Тож будьте обережні. Якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте 101. Патрон, я все сказав? Бережіть себе. Благодійний фонд «Помагаєм», що опікується хворими дітьми, перепрофілювався. Нині на часі допомога переселенцям. Фонд вже має такий досвід. У 2014-му, коли жителі Донбасу тікали від руськомирівців, «Помагаєм» створив шелтер в одному із сіл Дніпропетровщини. Тоді він пропрацював 2 місяці і прийняв понад 700 людей. Тепер прихисток поновив роботу і 700 людей прийняли лише за перші 2 тижні війни. Та шелтер – не єдиний напрямок роботи. Переселенцям, які зупинилися у Дніпрі, надають гуманітарку. Продуктовий кошик, засоби гігієни, посуд та одяг. Як працює благодійний фонд «Помагаєм» у воєнний час, Анастасія Вільхова розповість. Коли почалась війна, «Помагаєм» – один з перших, хто став надавати допомогу тут і зараз. Фонд одразу ж розгорнув свій шелтер. Переселенці везуть у село неподалік Дніпра. Опікуються насамперед сім'ями з дітьми та людьми з інвалідністю, старенькими. Ми знов влаштували шелтер. Він прийняв вже, здається, скоро буде 3 тисячі людей за час війни. І знову ми працюємо, ми видаємо речі і продукти переселенцям. З кожним днем війни переселенців на Дніпропетровщині і насамперед в обласному центрі ставало все більше. Тому фонд відкрив ще один напрямок роботи – гуманітарні кошики. Їх за останні 1,5 місяці видали майже 4 тисячам сім'ям, які оселилися у Дніпрі. Кожна гуманітарна торбинка індивідуальна. Це різні каші, консерви, хліб, овочі, фрукти бувають. Да? От. І гігієна, ну, саме необхідне – це мило, порошки, шампуні, гелі для душа, миючі, пасти, зубні щітки теж часто даємо. От, і якщо сім'я з дітьми, то все, що потрібно для малыша, ми все даємо. Тобто це памперси, це дитяче питання, це смісі, фруктові пюрешки, якісь бутилочки, якщо у нас є. Чималий попит і на одяг. Його тут можуть вибрати не лише переселенці, а й місцеві. Многі з Дніпра приходять, там ті ж мамочки, там, не знаю, многодітні, або там одинокі. Поэтому вещей, мне кажется, мы очень многим помогли. У нас вещей всегда очень много, как вы видите. Вот. Мы их постоянно обновляем. Поэтому, я думаю, очень больше, чем, наверное, 1010 за это время. Зараз головні донори фонду – колеги та друзі з Італії, Німеччини, Австрії, Іспанії та Норвегії. Попит на гуманітарку збільшується щодня. Дуже великий ажіотаж, тому ми вирішили, що будемо видавати переселенцям, які мають менше 2 дітей, будемо видавати один лише раз одноразову допомогу, бо в Дніпрі насправді по підрахункам мерії біля 200 тисяч переселенців, тому
черги величезні, і щоб вони були трохи менші, ми хочемо, ну, хоча б так розподілити цю допомогу рівномірно. Більш того, аби не утворювався натовп, фонд «Помагає» вів онлайн-реєстрацію. Тепер талони на гуманітарку переселенці отримують за попереднім записом в чат-боті Telegram. Наталя отримує допомогу тут вже вдруге. Вона разом з родиною приїхала з Харкова ще на початку березня. Получали дуже хороші продукти, все необхідне, те, що потрібно для життя. Ну і речі теж ж приїхали, в одну машину не задолкаєш все необхідне. Вот, і речі, які необхідні, теж ми тут знаходимо. Ну, то есть, спасибо огромное всем помогающим, всем волонтерам. 5 днів на тиждень, по 7 годин на добу. Волонтери благодійного фонду, як білочки в колесі, допомагають переселенцям. Допомогти фонду можете і ви – гуманітаркою або грошима. Маєте бажання та ресурси – звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Символи перемоги Євробачення 2022 допоможуть Україні перемогти. Гурт «Калош Оркестра» цьогорічний переможець міжнародного пісенного конкурсу віддав трофейний кубок та рожеву панаму для збору донатів на допомогу ЗСУ. Аукціон проводять з благодійним фондом Сергія Притули. Буде 2 акції. Перша – розіграш рожевої панами, в якій на Євробаченні виступав фронтмен гурту Олег Псюк. Для участі треба задонатити до вище згаданого фонду від 200 гривень. Переможця оберуть рандомно. Тож, що більше донатів, то більше шансів отримати легендарний головний убір. А ще відбудеться аукціон, на якому продадуть кришталевий кубок-мікрофон. Його отримає той, хто зробить найбільший внесок. Розіграш вже стартував. Завершення 28 травня о 19:00. Усі отримані кошти віддадуть на потреби українського війська. Кажемо до побачення. З литовища у Гостомелі вивезли рештки найбільшого вантажного літака планети Ан-225 «Мрія». На жаль, через руйнування, які рашисти завдали корпусу, він відновленню не підлягає. Уламки відправлять на утилізацію. Цей літак став символом України та справжнім інженерним дивом для всього світу. Під час пандемії COVID-19 «Мрія» розвозила по різних країнах великі партії захисних масок, костюмів, окулярів, дезінфекторів та апаратів ШВЛ. У деяких видах перевезень Ан-225 не мав конкурентів. Нагадаємо, найбільшу вантажну пташку світу рашисти знищили 24 лютого. Проте українці не кажуть мрії про «Щавай». Президент України Володимир Зеленський заявив, що після війни ми її відбудуємо, бо українську мрію знищити неможливо. П'ять країн ЄС скасовують безкоштовний проїзд для українців. Для них з 1 червня громадський транспорт у Польщі, Німеччині, Болгарії, Швейцарії та Чехії стане платним. Про це повідомляє офіційний телеграм-канал Європейського Союзу. Однак при цьому діятимуть пільги. Зокрема, в Німеччині проїзний на всі види міського транспорту для українців коштуватиме 9 євро, у Чехії – 7. Тільки для своїх. З 27 травня влада Угорщини заборонила заправляти на території країни авто з іноземними номерами. Кажуть, таким чином хочуть позбутися нібито бензинового туризму та завадити громадянам сусідніх країн приїжджати до них за дешевим паливом. Ціна на 95-й бензин в Угорщині – 39 гривень 40 копійок. В той час, як у Польщі, Словаччині та Румунії, ціни коливаються від 49 до майже 56 гривень. Гумор як зброя масового спротиву. Відомий французький сатиричний журнал «Чарлі Хебдо» присвятив один з номерів Україні. У виданні розмістили роботи українських карикатуристів. 4 сторінки номеру зайняті репортажем з України, який проілюстрований роботами українців. Тут і руський диктатор у балетній пачці, і ракети на дитячих майданчиках, і зображені ворожі солдати як гарматне м'ясо. Усі представлені малюнки належать українським карикатуристам. Серед них Юрій Журавель, Олег Гуцол, Олена Цуранова, Олексій Кустовський та інші. Вони представляли свої роботи на виставці «Російський воєнний корабель іде у відомому напрямку», що пройшла в Одесі. На цьому в мене все. Захищаємо, лікуємо, навчаємо. Працюємо кожен на своєму фронті. Тримаємо стрій, разом до перемоги. Все буде Україна!